Доброго дня, батьки та діти! На сьогоднішньому занятті ми з вами будемо намагатися зробити невеличкий кактус своїми руками із кольорового паперу, із такого стаканчика, власне, в якому він буде проростати нібито. Ви це можете взяти як стаканчик, можете взяти звичайного картону, зробити невеличкий циліндр. Так, ще нам потрібно буде для роботи це лінійка, олівець та ножиці та клей. Клей можете взяти той, який вам зручніше. Для початку з дитиною потрібно роз'єднати наш кольоровий папір на декілька прямокутників. Кількість прямокутників може залежати лише від того, наскільки у вас вистачить часу. Але мінімум це має бути 10 прямокутників. Зі сторонами 6 см на 5 см. Таких прямокутників має бути мінімум 10, я вже казала, максимум стільки, наскільки у вас вистачить терпіння. Ще необхідно буде зробити невеличкі прямокутнички зі сторонами 1,5 см на 2 см, але це за бажанням, якщо у вас буде час. Все, приступаємо до вирізання наших прямокутників. Наші прямокутнички готові. Кожен з прямокутничків необхідно скласти двоє, для того, щоб надати йому правильної форми, однакової форми нашого кактусу. Це ви робите на власний розсуд. Якщо ви хочете його більш круглим зробити, пофантазуйте з дитиною, який саме вона хоче бачити кактус у своїй кімнаті. Насамперед, зробивши такий шаблон, ми можемо відпрацьовувати його вже декілька разів з іншими прямокутниками. Те саме ми маємо зробити і з маленькими часточками. Також скласти його навпіл та вирізати з нього форму, яка буде нагадувати вам ваш кактус. На ваш розсуд. Тепер, коли в нас вже готові всі часточки, ми маємо їх склеїти. А саме, кожна із сторін одного шаблону має зустрітися з іншою стороною. І ось так поєднатися. За допомогою клею ПВА, який ви будете використовувати, це не суттєво, чи олівець, чи звичайний, який є з кісточкою. Так? На зараз ми відкриваємо клей і промазуємо одну із сторін нашого шаблону. Після цього ми будемо клеїти кожну частину одну коло іншої. Так само ми вже проклеювати будемо цю частинку і вже на неї будемо клеїти іншу із тих, які ми вирізали. Задля того, щоб вам було зручніше з'єднувати, знайдіть в них середину. Після чого з'єднуємо всі наші шаблони докупи. Склеюємо, надаючи їм форми нашого кактусу. Склеюємо. Для подальшої роботи нам буде необхідно невеликі шпажки або зубочистки, що вдома є. А також ви зазвичай можете просто склеїти їх між собою, але так буде надійніше. Проговоріть з дитиною, де вона хоче бачити цей невеличкий кактус. Або це буде посередині, ось так. Або це буде десь збоку. Тоді це має бути, перш ніж склеїти два наших шаблони, ви маєте спочатку проклеїти цей невеликий кактус. Це невеликий відрізок.
Після того, як ви вирішили, куди ви його хочете, де ви його хочете бачити, куди ви хочете його приклеїти з дитиною, тільки після цього ви маєте його зафіксувати в тому самому місці. Наприклад, ось тут. Фіксується це все клеєм за допомогою склеювання двох часточок. Після цього ми з вами маємо і великий кактус зосередити на оцій нашій шпажці. Для чого? Для того, щоб ми змогли його зафіксувати на нашому стаканчику. Для того, щоб він у нас не падав. Це буде наш імпровізований горщик. Коли ми вже все зібрали докупи, зробивши там невелику дірочку, в яку ми поміщаємо на шпажці наш кактус, я зараз це все не склею для того, щоб вам показати, як це робиться. Тут я просто зафарбувала, ви можете вставити кольоровий папір. Я просто для того, щоб показати, що це звичайний картон з коробки або, можливо, з якогось непотрібного картону, який є на хазяйстві вдома. В цьому картоні, бачите, дно я зробила трохи менше, для того, щоб кактус було видно. Але якщо у вас буде не стаканчик, а саморобна трубочка, яка буде нагадувати горщик для кактуса, то ви можете так дно не зменшувати. А потім ми робимо отвір, в який поміщаємо цю шпажку та проклеюємо її клеєм ПВА. Це саме ми маємо зробити і згори, щоб наш кактус не рухався. Проклеїти всі ці часточки допоможіть, будь ласка, діткам, для того, щоб вони зробили так, щоб воно вже потім не випадало, щоб дитинка не засмучувалася. Ми зробили наш кактус, ми його фіксуємо у стаканчик і склеюємо всі часточки. Це буде виглядати саме так, але колір стаканчика, колір кактуса, все це вибираєте ви самостійно. Тепер, коли в нас вже готово, приклеєний великий кактус і маленький, можемо пофантазувати з дітками та прикрасити його, наприклад, невеликою квіткою, яку ми приклеїмо на клей ПВА. Вся ця робота можлива роботи з дітками, тому що використовується той матеріал, який всім доступний. І ось що у нас з вами вийшло. Я дуже рада, що сьогодні наш відеоурок був для вас корисним. Бажаю вам успіху у вашій роботі та чекаю ваших результатів. До побачення!